Запорізький браконьєр наловив сотні кілограмів риби. Стараннями правоохоронців його вдалося затримати, а біоресурс повернути до звичної екосистеми. Подробиці розповість законослухняна Маргарита Безбородова. Поліція, у тому числі водна, спільно з рибоохоронним патрулем провели обшук однієї з ділянок, на території якої, за попередньою оперативною інформацією, браконьєр зберігав незаконно виловлену рибу. І дійсно, на території будинку знайшлося і риболовне приладдя, і навіть цілі басейни для утримання річкової риби, щоб не зіпсувалися. Під час обшуку працівники поліції вилучили три металеві конструкції з сіткою павук для масового відлову риби, дві ванни з рибою карась загальною вагою більше 170 кілограм, басейн з рибою карась більше 100 кілограм, а також електронні ваги, блокнот з чорновими записами. Сума загального збитку державі становить близько 35 тисяч гривень. Встановлено, що порушник ловив рибу з річки, після чого випускав її в басейн з чистою водою, щоб позбутися неприємного запаху. Потім реалізовував на місцевих ринках. Живу рибу успішно вдалося повернути у води Дніпра. А чоловіку 1974 року народження, який і налагодив такий бізнес, вже оголосили про підозру. Такому собі Посейдону загрожує штраф у розмірі до 85 тисяч гривень або навіть позбавлення волі на строк до 3 років.